майбутній Deutsche Bahn. Так часто називають єдину державну і найбільшу в Німеччині залізничну компанію. Десятиліттями країною курсували лише її червоно-білі потяги. 20 років тому ринок відкрився для приватних перевізників. На колії вийшли різнокольорові поїзди інших компаній. Більшість приватних компаній обслуговують лише приміські маршрути, що є дуже прибутковим сектором на ринку перевезень. Найбільший обіг коштів припадає на регіональні потяги. Це близько 9,6 мільярдів євро на рік. За шматок цього торту бореться і компанія Томаса Герцена «Кіоліс Дойчланд», донька французької корпорації. Щороку вона перевозить понад 30 мільйонів пасажирів у землі Північний Рейн-Вестфалія, що на заході Німеччини. Тут переконані, приватних перевізників має бути більше. Наші потяги значно сучасніші, ніж державні на регіональних маршрутах. Їм в середньому 6-8 років, в той час як державним часто по 20-30 років. У нас є кондиціонери у потягах, сучасні інформаційні табло. І ми почали встановлювати Wi-Fi. У Німеччині кожна 16 федеральних земель сама проводить тендери серед внутрішніх перевізників і укладає контракти на 10-15 років. Ціни на приміські сполучення також встановлює місцева влада, однакові для всіх. Щоб компенсувати втрати компаній, щороку з федерального бюджету їм виділяють понад 7 мільярдів євро. Саме завдяки дотаціям більшості приватних компаній легше стартувати на регіональному рівні. Ринок перевезень на довгі дистанції їм поки не по кишені. Необхідно мати дуже дорогий рухомий склад, який ніхто не може собі дозволити. А також дотримуватися норм і правил, які просто неймовірно складні. Саме тому Deutsche Bahn має досі 99% ринку довгих перевезень. На регіональному рівні Deutsche Bahn також лідирує з часткою 75%. На решту 25% припадає кількасот приватних компаній. Монополію Deutsche Bahn легко пояснити. Він має чималі переваги. У його підпорядкуванні досі перебувають станції і колії. Утім, приватні перевізники зізнаються, порівняно з іншими європейськими країнами, регіональний залізничний ринок в Німеччині абсолютно відкритий. Цю модель вони радять перейняти й Україні.